Число жертв у теракту в Барселоні зросло на одну людину. Іспанська поліція підтвердила загибель ще однієї дитини. Загиблий – це 7-річний Джуліан Кедман, громадянин Великої Британії та Австралії. Його дід раніше заявив про зникнення онука та закликав поширити фото хлопчика. Мати дитини у числі постраждалих внаслідок теракту. Зараз вона у критичному стані. Нагадаю, 17 серпня терористи Ісламської держави на вантажному фургоні в'їхали в групу людей в центрі Барселони. Загиблих 15, понад сотня людей травмовані.